Рубрика «Тест-99» щотижня розповідає про книги для дітей та дорослих. Тоді Бонд ще не був письменником. З цієї книги все почалося. Я проходив через дуже складний момент свого особистого життя. Це, напевно, тому, що ведмідь не любить сидіти, склавши лапи. Як же створюються ці сюжети та що відбувається на знімальному майданчику? Готов, працюємо! Звісно, починається все з пошуку книги. Іноді мені хтось радить розповісти про ту чи іншу книжку, іноді я обираю її сама. А зазвичай я проглядаю різні топ, знаєте, топ-десятку, топ-двадцятку, топ-сотню і тих книжок, які кожен повинен прочитати за своє життя. Орієнтуюсь на ці рейтинги і обираю книжки, але намагаюся обирати як закордонних авторів, так і українських. Тетяні вчити підводки легко, адже вона пише їх сама. Але від повторних дублів ніхто не застрахований. А починається розповідь з дрімучому перу, де виросло. Потім сценарій потрапляє до редакції «Нового дня». Журналіст Ольга Храпенко, яка постійно працює з цією рубрикою, редагує текст та шукає місце зйомки. Найцікавіша зйомка була, мабуть, по книзі «Фелікс Австрія», Андрухович автор. Ми знімали в нашому кафе «Філіжанка» і намагались таку атмосферу містичну відтворити, це біля католицького костелу. Оператор дуже так творчо підходив до нашої зйомки, все в тандемі. А цього разу тривають зйомки у дитячому містечку «Казка». З реквізитом допомагає вся редакція. Таким чином до процесу долучається ведмежа, яке має зіграти роль Паддінгтона, героя книги англійця Майкла Бонда. І ось ми готові розпочинати. Сьогодні з нами оператор Юрій Руденко. Творчеська така робота, тому потрібно вибрати локацію, що зрозуміти сюжет, о чому йде річ. Тому що не завжди є можливість прочитати книгу там за одну ніч, коли узнала зйомки. Не обходиться і без кумедних випадків. Я не буду, хто тут Паддінгтон? Господи! Хто тут Паддінгтон? А як склалися стосунки у творчої групи поза знімальним процесом? Мені приємно з ними працювати, співпрацювати. І ми вже поздравляємо один одного навіть зі святами, що мені також приємно. І класно працювати з тими, хто тобі подобається. І мені хочеться вірити, що я теж їм подобаюсь. Так, Тетяно, ви нам подобаєтесь також. А чи задоволений наш оператор? Не завжди з редактором, з режисером можемо, тому що треба знайти спільний язик, що вона хоче. Що хоче, що, я кажу, мабуть, ось так краще. Ні, вона собі придумала, дід, знімаємо так. Я кажу, як так? Мені дуже все подобається, дуже добре працювати з нашими редакторами і режисерами. Дуже їх сильно люблю. Ось так вже краще. А у нас ще багато книг, про які ми вам розповімо надалі. Я думаю, що вона не тільки для того, щоб дізнатись про якусь книжку, про її сюжет, а щоб люди могли подумати про своє життя, поглянути на нього з іншого боку і, може, вибрати якийсь свій шлях. Можливо, це допоможе їм завдяки нашій рубриці.